це мій власний пристрій. Якщо взяти чистий звук гітари, він чистий. Якщо тепер його пропустити через пристрій, надати йому легких спотворень. Ці пристрої є дуже популярними і використовуються в основному в рок, гранж та більш тяжких стилях музики. Моя родзинка в тому, що зарубіжні не тільки аналоги таких пристроїв коштують до 10 тисяч гривень. Я ж зробив його сам, і його собівартість в районі 600-800 гривень. Свій овердрайв Григорій презентує на обласному конкурсі юних винахідників. Це щорічні змагання вихованців науково-технічних позашкільних закладів. Є 6 номінацій. І це і електротехніка, і інформаційні та комунікативні технології, електроніка та приладобудування, екологічне, що зараз дуже таке актуальне, екологічно-безпечні технології, ресурсозбереження. Саме те, що зараз актуально в державі. Корпус ракетного снаряду – це є стабілізатори. І особливість їх в тому, що вони розміщені під кутом 4-6 градусів відносно повздовжній осі. Вони є опуклої форми, що дасть цьому снаряду при вистрілі обертатися. Покращиться стійкість під час польоту. І чи стане він більш влучно потрапляти? Так, він стане більш влучно потрапляти, і це дасть змогу нашим навіть воїнам в АТО захищатися краще. Дійсно, це є раціональні, якісь такі прогресивні науково-технічному напрямку, ідеї, навіть такий, ну якби, скажімо, для відпочинку, для рибаків доставка корму. Є вже такі рибалки досвідчені, користуються цим, але от навіть називали цифру, що навіть 8 тисяч такий виріб вже можна продати, вже готові купувати ці речі. Ця ідея не нова, просто у своєму човні здолбунівський школяр скоригував розташування двигуна. Особлива функція цієї розробки – це розташована зміна муфта з гвинтом саме в водостійкій трубі. І це забезпечує, що ефект водометного двигуна і за цього не заплутується водорості за гвинт і не згорить мотор. Наживка для риби просто під своєю масою викидується і він повертається на берег. Біля кілометра можна запливати цим човном, але це максимальна відстань. Деякі з цих учнівських виробів уже навіть запатентували і сподіваються, що їх запустять у виробництво. Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».